свойств і транспорту зв'язку. На комісію виносимо два питання. Перше питання – це про затвердження програми економічного соціального розвитку міста Архипа на 16-й рік. І друге питання – про бюджет міста на 16-й рік. Хто за ці питання, щоб винести ці два питання на совмісних комісіях, прошу проголосувати. Питання немає. Розглядаємо, як покладувати перше питання. Про затвердження програми економічного соціального розвитку міста Архипа на 2016 рік. Доповідає Єрмак Алла Іванівна, начальник управління економіки та інвестиційної політики. Ну, я особисто, як голова комісії своєї, ось цей план є, програма, я чесно прочитаю, дуже багато зроблено, дуже умно хтось писав, дай Бог, щоб воно так, і тут все. Що тут прийшло, вже 15 років відкрилося, 16 магазинів і то, що так далі. Проаналізовані всі звернення, які надходили від громадян, депутатські запити, саме таких найбільш болючих питань стосуються всіх сфер нашого міста, діяльності нашого міста. І визначені такі пріоритетні, самі глобальні, самі проблемні, вся враховуючи звернення громадян. І тому можу зараз запропонувати. Ну, в мене пропозиція, щоб ви розглянули такі. Я хочу, шановні депутати, у вас є ця програма, подивіться, може, можливо, ще щось винесете, щось добавимо. Подивіться на ці питання і будемо голосувати. Дай Бог, щоб вона виконувалася. Без програми життя не мається однозначно. Все робиться тільки по програмі. Через те я розглядав, читав, дуже багато зроблено, багато планується. Так. Шуат Микола Миколаївна. Дозвольте питання до Алли Івановни. Алла Івановна, вашому звіті за 2015 рік проведено 14 обстежень умов виконання договорів про організацію перевезень пасажирів на міських автобусних маршрутах загального користування. Проведено 6 засідань комісії з питань контролю за станом обслуговування пасажирів, на яких розглянуто 27 проблемних питань у сфері автомобільного транспорту. Можна коротенько, що за проблемні питання у сфері пасажирських перевезень? Проблемні питання ми розглянули на засіданнях транспортної комісії. Ті питання, які вносилися перевізниками, дуже багато розглядали заяви. Розглядали заслухову інформацію про результати проведених обстежень. Ви назвали цифру, скільки ми проводили обстежень. Можливо, це досить мало провели за початку року. Значить, такі у нас виникають проблемні питання з тим, дуже багато в цьому році звернень нашим громадян міста на роботу військового пасажирського транспорту. Ну, це, мабуть, Микола Миколаївич, ви знаєте, не раз спілкувалися з вами по цьому питанню. Пасажири міста, жителі міста скаржаться на роботу, власне, транспорту, на роботу маршрутних таксі, всіх автобусів. Да? Основні проблемні питання, основні проблеми, з якими звертаються, це графіки руху не дотримуються, не дотримується схема руху. Санітарний стан транспортних засобів не відповідає вимогам. Люди хочуть більш комфортні умови для перевезення пасажирів. Скаржиться дуже на поведінку водіїв. Дуже скаржиться, надзвичайно багато звернень. Фактично ми отримуємо від нас контролю щодня. Ми з перевізниками працювали в цьому напрямку, цілий рік працювали, збирали від себе. По кожному конкретному випадку з перевізниками спрацьовували, поскаржилися нам, ми відразу телефонуємо перевізнику і виясняємо причину, що трапилося, чому не вийшло там той чи інший транспортний засіб на маршрут. Бували такі випадки. Чому ми зараз не доїхали до тих кінцевих зупинок? І такі випадки бувають. У нас надзвичайно багато звернень. І чому водії, коли буває, пасажири заходять, водії закривають дверми, буквально останнє було звернення, і провозять, жінку провозять 5 метрів, вона в дверях зажата. Розумієте, людина випадає, вона не може, вона зажата в дверях і їде, люди включать, а водії не зупиняються. Водії, коли з перевізниками розмовляєте, водії зовсім другу позицію продержуються, ні, ми не винуваті, ми нічого там такого не робили, це пасажири нас обдурюють. Тобто неправильно це все. Тому оце на таких проблемних питаннях ми і працюємо, і Микола Миколаївич, ви знаєте всі ці питання.
Ну, по проблемне питання, я сюди їхав на маршрутці четвертій, білого кольору. От Гулівера до, ну, до Гунівмара. Двері не закриті, пасажири ще стоять, намагаються зайти. Водій починає рух. Ну, бабуся одну я там зловив, вона чуть не впала. На мої зауваження, ну, чому ви порушуєте, я нічого не бачу, вас тут дуже багато. І... Ну, в мене питання не до цього. А як вирішується питання? От зараз зростає соціальна напруга. У нас, ну, тільки в моїй частині, скажімо так, близько 700 учасників бойових дій. Не, ну, це не враховуючи тих, які були мобілізовані, вже демобілізовані, і які ще мобілізовані, проходять службу в частині. Щодо виконання, ну, вимог закону України про статус учасників бойових дій, щодо безкоштовного перевезення на наступний рік. І це проблемне у нас питання. Це надзвичайно проблемне питання. У нас працює дуже виключно. У звичайному режимі працює мережа. Да? Вона охоплює, ну, всього лише 4 транспортні засоби задії. Вони перевозять пільгову категорію без обмежень. По 25 маршрутам працюють режими маршрутного таксі. І, значить, перевізники взяли на себе зобов'язання здійснювати перевезення, надавати одне пасажирське місце для пільгової категорії громадян. Вони це перевозять за власний рахунок, їм не відшкодовується. По 4 маршрутам, які працюють у звичайному режимі руху, там відшкодовуються, ну, мабуть, не в повній мірі, але мають пасажири право на пільгове безкоштовне перевезення. Мають. Це по 4 основним маршрутам. Ну, по 4, допустимо, навіть маршрути 4. Там є, ну, це я розбирався, це в звичайному режимі. Є зелена, є біла. По оголошенням, які були надані в засобах масової інформації, маршрут номер 4, скажімо так, без обмеження кількості місць, да, безкоштовне перевезення. Да. Але зелена перевозить одне місце. Одне, тому що вона працює в режимі маршрутного таксі, а оцей транспортний таксі працює звичайно. Масової інформації було маршрут номер 4 без обмежень. Ну, у нас проблема в цьому плані, тому що без обмежень маршрут 4, але два автобуса. Один працює в звичайному режимі руху, він перевозить без обмежень, а інша є мережа в режимі маршрутного таксі, і там також номер 4, тому що там маршрут, але працює в режимі маршрутного таксі. Оце в чому причина, чому один автобус перевозить без обмежень, а другий одному перевізнику відшкодовується державного бюджету, а іншому перевізнику не відшкодовується. Тобто на наступний рік, я так і не почув, питання вирішено щодо безкоштовного перевезення часу? На наступний рік, ну, ви знаєте, на наступний рік питання, ну, відшкодовується з державного бюджету, виділяється кошти з державного бюджету. А у нас на сьогоднішній день державний бюджет не затверджений на наступний рік. І тому зараз сказати, що як він відшкодовується в наступному році, ми не можемо. По проєкту там держава... Ні, ну можуть зібрати перевізники, ну це ж, ну, не настільки часто їздять військовослужбовці, ну, наприклад, учасники бойових дій. Звернемось до перевізників, ось Микола Миколаївич у нас є, він, ну, в принципі, відстоює інтереси пасажирських перевізників, відстоює інтереси. Давайте всі зберемося. Буде зустріч зі всією частиною, я повинен пояснити це питання. От я не знаю, що їм казати. Чому по закону їм передбачено безкоштовний проїзд в міському транспорті? По всім населеним пунктам, тому що відрядження ми їздимо щоденно майже. На Західній Україні взагалі це питання навіть не піднімається. В будь-який міський транспорт сідає учасник бойових дій і він їздить. А на Східній Україні таке враження, що ми їх намагаємося якось ущемляти. Я вам пояснила, яка ситуація складається, що в звичайному режимі відшкодовується з державного бюджету, перевозять без обмежень, а в режимі маршрутного таксі не відшкодовується з державного бюджету, і перевізники на себе взяли добровільне зобов'язання одне пільгове місце надавати. Вони за власний кошт, їм ніхто не відшкодовує. Розумієте правильно? Тому зараз говорити, що це перевізники щось порушують, неможливо. Я не кажу, що перевізники порушують. Я говорю, як ми можемо на це вплинути? Що ми можемо зробити? Дозвольте, я поясню. Є перспективний план розвитку пасажирських перевезень 2016-2018 років. Хто і робив цей план? Заказана схема, ким Олег Іванович. Хто составляв цей план? Харківський якийсь научний дослідницький. Це науково-дослідна розробка Харківського національного автомобільно-дорожнього університету. Вони... Розроблена схема. Там виходить, що буде 18 транспортних засобів працювати в загальному режимі руху. Звичайний режим руху, який передбачає перевезення пільгової категорії без обмежень.
Тут тільки виникає одно «но», що на сьогоднішній день працює 30, по вашому доповіді, 35, ну 33, так як воно працює, 33 транспортних засоби на сьогоднішній день працює по мережі «Актив». Так. А останній з них 18, тобто у два рази уменшиться. Чому? А того, що так схемою передбачено. Розумієте, в чому ще звичайний режим і режим маршрутного таксі? Я просто поясню. В звичайному режимі руху працюють автобуси класів А, Б, першого, другого класу. Значить, це транспортні засоби до 22 пасажирських місць включно. Але, Івана, не заводьте людей за блуждання. Лишаються ті самі маршрути, рути у схемі. Тільки два автобуса додаються. Та ну, хорошо, ви знаєте, це дуже серйозне питання, як голова транспортної комісії, це дуже серйозне питання. І треба зробити, щоб людям було лучше, легше і так далі. На що ми тут збираємося? Які ми нові депутати? До чого ми тоді йдемо? Людина виставила атошник, да, чому в Западній Україні так, а чому в Ахтирці так? Однозначно треба робити щось лучше для людей. Перевізники, Миколай, я взагалі не знаю, і про вас нічого не знаю, що ви чи керівник перевізників, це окремо буде питання. Я є голова асоціації, я можу запросити його. Так, ні, я хотів би сказати, треба ж подивитися, щоб перевізник не в убитки був, але ж і люди не в убитки. Мабуть, перевізник хліб з маслом ще поки маже, а люди взагалі... Якісь права. У нього це право. І не хочу щось говорити за господарів перевізників, але ж треба дійти до якогось концепту. Ну, він задав і залишився, не знав, чи знову за гроші їздить, чи як. Я, пробачте, ви мене всі знаєте, 20 років мене возили, заносили, виносили з машини. Буквально я неділю назад машину поставили на СТО, їду, сів я в маршрутку, заходить бабушка. А сьогодні, як вона каже, льготний, мені плати чи не плати? Я так раз, знаєте, зразу звернувся, він, та ні, мов, ну, п'їте. Це скільки є питань. У мене була сусідка, бабка в селі, яка каже, я тільки в понеділок їжджу, безплатний день був, да? Були такі якісь безплатні маршрути? Да. І до цього треба робити, а може, ну, люди ждуть цього понеділку, тому що пенсії по тисячі. Це по міському транспорту, там дійсно, покажуть фізичні дні. Ми обов'язково серйозно, я особисто і з комісії своєї, ми обов'язково до цього питання вернемось. Да. І тут ось заяву, яку я ще сьогодні, яка тут Алла Володимирівна написала, ми дійшли до справедливості, щоб людям треба зробити, щоб трошки було. Да? Посчитати, можливо, посчитати і господарів, що вони там мають. Все це треба посчитати. Можливо, не одне, льготне два, а може, можливо, і три треба робити. Війна в Україні, ранені. Ну і все. Я можу запропонувати схему от на Західній Україні. Вони ще по часу визначають. Наприклад, всі пільгові категорії їздять з 7 ранку там, до 10. Військовий йде на службу з 8 до 9. Днем кататься нічого, і вечором, можливо, там з 17, коли вони з роботи. Можливо, ці, але ми до цього дійдемо. А днем все як... Ну, як варіант. Але до цього треба... Ну, от розговорювати, дійсно, їде маршрутка. Чоловік не знає, пільгова вона чи не пільгова, останавливає, сів, плати. Може, давайте, на самом деле, от четверка, но вона пільгова, буде 4П. 4П. І людина вже бачить, пільгова вона чи не пільгова. Я туди чуть не погоджуся, дуже, ну, пільговики, вони знають ці всі. Ми не, вибачте, можна я ще докажу, що не туди? Я, взагалі, по закону, 4 роки повинна пользуватися, ну, в мене льгота. Я інвалід по здоров'ю, так? Я 4 роки, у мене я можу пользуватися безплатно. Вибачте, за 4 роки проїхала один раз єдиний по льготам, клянусь вам. Заходиш, ну мені навіть стидно було казати, пільгове, не пільгове, показую удостовірення, каже, зайнято. Все, мені вже стидно, да? Я не виходжу, я плачу. І постійно платиш. Получається, вибачте, це що по закону мені положить, так само, як і... Ну, це от... вопрос найболізніший. Тобто воєнослужащі, навіть як мені заходять, вони стидно спросити, а бабушка... Ну, ладно, я працюю, я так плачу, а бабулечка... Запросимо комісію правої, ми до цього... Дідом, і як землею питань багато, і все. Просто коли їде маршрутка, треба бачити, вона пільгова чи не пільгова. У мене просьба буде, Алла Іванівна, надайте, будь ласка, інформацію, хто із... Ні, не по цьому питанню, це так, як... Я вам ще розвідаю, щоб ви мали. Хто із підприємців, яка категорія надає ще безкоштовно, кому, якій соціальній сфері, які безплатні послуги? Перевізники надають в режимі. Ні, а ще яка категорія? Для дітей інвалідів, допустимо, там для кого? Для пенсіонерів. Ні, не перевізники. Яка категорія підприємців? У нас власне називається комісія підприємницької діяльності, транспорту та зв'язку. Яка категорія підприємців у місті Охтирка надає
Хоч якийсь. Неофіційно дуже багато. Неофіційно, а нас офіційно заставляють заключати договори в договорі. І чому виникають такі питання? Ви розумієте це чи ні? А як? В умовах договору пропишіть, що ви будете перевозити безкоштовно одного. Зробили... Закон передбачає пільговий проїзд. За компенсацію. Шановні, питання в тому, що за компенсацію. Ми ж не возміщаємо. Ми не возміщаємо. Давайте ми, хай сиділи, як возміщаємо, він буде взагалі їздити безкоштовно. Скільки в тих годах возили? 4 місяці возили. Не заплатили. Ладно, промовчали. Кому можна заправити машину, треба заплатити зарплату водію? Ніхто не проти. Прийшов запрос на дітей-інвалідів. Уже відповідь готова, я вам одразу можу сказати. Дітей-інвалідів асоціація дає згоду возити безкоштовно. Це я наперед сказав. Відповідь готова, її завтра зареєструють. Сьогодні зареєструють, написано на відповідь. На дітей-інвалідів. Правда, не вказали, скільки дітей-інвалідів, як їх розлічати, дитину. Ну заходить дитина, показує посвідчення. Оказується, вона не інвалід, а просто сирота. І в нас теж пільгова категорія. 43 пільгових категорії пільговиків у нас. 43 категорії. Їх тільки перечитали. Є питання в тому, що ну, людина сіла в маршрутку, і ще вільні місця є, вона нікого не обмежує в правах ну, звичайних пасажирів. В чому проблема? А то, що на слідчі зупинки, я все сприйдаю, в мене друга ціль. Ну, а якщо ви бачите, дивіться, якщо, наприклад, у маршрутці залишається 50% вільних місць, так. Чому не дозволити людям зайняти до 50% або там, ну, залишити, вони кажуть, так, будь ласка, сідайте, у нас ще 10 місць свободне. Там, ну, до... Мирослав, я задав питання, яка категорія підприємців у нас ще надає безкоштовні ці? Зайти в маршрутку сісти ну, теж, її треба прибрати, я ж вам кажу, і як правило заходить пільгова категорія, після них завжди остаються грязні сидіння. Знаєш чому? То, що сумку важко положити на пол, вона підняла з полу і поставила на сидіння. Це не стосується. Не стосується. Не. Так, а що, як це поняти? А як це, я от... Розумію. Тоді на кінцевій зупинці я повинен загрузитися пільговиками і поїхати. А далі люди куди були сідати? Добре, а як порахована калькуляція? Що? Ось нам же за... Якщо ви обґрунтуєте, що якщо ви перевезете цього пільговика, вам це буде вбиток обґрунтовано? Згоден. Так, правильно. Нам... Чому всі перевізники б'ються за кожне місце? Чому? Дивіться, розказав. Тариф? За маршрут. Тариф. Ні одному підприємцю... Це, вибачте, це ж не вибиточне. Ні одному підприємцю, приватному підприємцю... Чому б'ються? Поясняю. Докажіть, що вам буде вбиточно перевозити пільговика. Пояснюю чому. Тому що приватним перевізникам тільки одні категорії, які затверджується тариф. Узгоджується, правильно називається. Не затверджується, а узгоджується міською радою. Ні одному підприємцю, ні на хліб. Це не соціально значуще. А нам підожди. А жилищники. Нам теж узгоджують. На сьогодні 200 тисяч дожа держава. Да, комунальні платежі, я вибачаюсь. Комунальні платежі, вода і водовідведення вивози. Оце чотири категорії, які затверджується тариф. Більше ні одним підприємцям не затверджується тариф. Посчитати треба все це. І тариф? Дебіти, кредити і... А ми ж надаємо на за комісію. На вашу комісію. Саме головне стоїть питання в тому, що возити без проблем. Він сьогодні заправився і поїхав возити, якби йому возміщали. Але йому ж треба на сьогодні заправити машину, заплатити зарплату. А возміщати ніхто ж не возміщає. Економічно просчитати. Так економічно розраховані розрахунки ми подаємо на затвердження тарифу. Ми не можемо підняти ціну. Я не то, що я сьогодні везу по 3 гривні, завтра по 5. Якщо я йду на півпустий, я беру по 5 гривень. Наже про льготи ми ще з питання. Те, що ви не піднімаєте, молодці, але ще ж питання про. Ми готові. Так, ми готові возити. Так не компенсуєш же ж. Ми так просто взяли по одній бабушці. Без компенсації. Так, а смисл тобі не працювати? Ну, візьміть за машину. 10 чоловік сіло в автобусі, 2 льготника, 8 їде за гроші. Це вже вигодно? Ні, просто. Це вигодно чи не вигодно? Так, це буде тільки 10 сіло, 8 сіло за гроші, 2 безплатно. Тоді отих 8 повинно їхати по 5 гривень, а не по 3. За них ж надо. А якщо по 3, це вигодно чи не вигодно? Та на сьогоднішній день це не вигодно. То, що побачите, зараз, коли буде конкурс, буде оновлення парку не буде. Не чекайте оновлення парку. То, що... Ще ж індексацію запрошую. Не хочу вас ще цю скорбіли. У мене працював водитель в часі на автобусі. Так. Я йому платив, государство платило 2,5 тисячі. Саша, через він пішов сім на маршрутку, не знаю, ваш не ваш. Він каже, я получаю 4. Радий, у мене двоє дітей, ну, двічі зарплата це. Як він вже робить 12 часових? Робить 4 тисячі. Працюю.
І в нас там в армії теж їздять, а питання компенсації. Якщо будуть оплачувати, я це, але компенсацію за одне місце посчитали, йому зробили компенсацію. Але так же виходить. Що? Одне місце, не компенсують. Ми взяли зараз одну добровольну бабушку і зараз беремо по одній дитині ще. Тобто був чоловік, будемо вас їх розказати. Я як головуючий двох комісій, питання дуже серйозне, його треба ще хорошо продумати. Ми цим як голова комісії транспортної, так буду зразу транспортної, ми серйозно це підійдемо і з головою, і так далі, і так далі, і так далі. Бо це дуже серйозне питання, ми можемо тут часами рішати, можливо, до компенсації підійдемо. І він прав, і ви праві, і так далі. Ми це питання будемо розглядати. Питання в нас програма економічного розвитку на 16 рік. Які є ще питання, які і так далі? Що є? План є, я теж особисто. Добре, хтось хорошо попрацював, плани составлені. Дай Бог, щоб все воно так працювалось і в 16-му році. Програма є. Якщо нема питання, прошу затвердити план економічного розвитку на 16 рік. Прошу за це проголосувати. Тож саме і правова комісія. Прошу голосувати. Хто за? Сергій Іванович? Я не бачу в програмі того питання, яке я підняв. Його потрібно розглянути. І внести зміни відповідні. Ну, хоча б варіант компенсування. На дороги виділяється коло. Я ж пояснюю, що державний бюджет... Ви розумієте, ми це питання обов'язково. Я про це думаю. Самої військової життя. Дуже ви правильно все сказали. Ми це питання будемо розглядати. Ми повинні рішити однозначно. Ми про транспортне... Ти ж правовий комісій. А як працювала транспортна комісія 15-го? Та це не ваш член, це правовий комісій член. Ні, мені... Я ж говорю, я чого не розумію? Просто Чого? Роман Володимирович, ви що за, проти, утримались? За. Якщо ви обіцяєте, що це питання розглядається. Сергій Іванович, ви питаєте. Ви за, проти все-таки? Я проти всього. Все, три... А що це все? Ви просто, а що проти? Що ви проти? Ну, якщо по кожному розсуждати, мені не подобається, допустимо, скільки ми грошей виділяємо на утримання експлуатації та утримання доріг міста. У нас, крім доріг міста, тротуарів більше немає нічого. Власне, на сьогоднішній день, вибачте, будь ласка, є куча проблем, які... Це ще буде залежати від бюджету, ж так? Так, оце ж ми зараз з вами балакаємо, куди виділяти кошти. Ми виділяємо на сьогоднішній день 1 400 000 на вулицю Харківську. А по вулиці Харківській, чи по провулку Харківському, лежить, я знаю, каналізація, яка не придатна до використання. Водогони, які не придатні. Зараз ми положимо красивий асфальт, завтра будемо замарити. Там лежить куча комунікацій, кабелей. Що не переводна каналізація? А то що не переводна? Дали закінчення тексту. Правулок Харківський, це ще Харківський 3, Жовтневий 25, Харківський 2. Я вже заперечую. Там вже двори окремо є. Комплекс, так, комплекс робіт. Комплекс робіт. Я говорю, що це не програма. Мені подобається. Як у вулиці Харківській, ми хочемо робити, там покриття, а комунікації, хто остежував? Брокенергія, лінія комунікацій. Значить, було брокенергія в цьому році. В цьому році було попередження з приїзду про доведення до часу. Вони обстежили. Вони не будуть їх міняти. Вони зробили. Вони камеру обстежили. Вони сказали, що проблема була в районі камери. Вони зробили. Якщо в дальнішому механізм встановлення вже ж розроблений. Ну, дивіться, ми на цій програмі не виділяємо на енергозбереження пожитковому. Хоча б на те саме на облік теплової енергії. Облік теплової енергії буде закладений відповідно. Це буде закладено. А якщо не буде закладено? Ні, ну я не знаю. Ми не виділяємо ні копійки. І ТЕС розробляє зараз енергопрограму. Може бути. Місто на сьогоднішній день. Першу чергу. На сьогоднішній день місто на тротуари і на дороги виділяє дуже кошти, а на енергозбереження, на те, щоб, допустимо, поставити лічильники, що мешканці не платили власнословні гроші. Ми, вибачте, будь ласка, Сергій Іванович, лічильники будуть за ТЕЦ. За рахунок інвестпрограми ТЕЦ. 51 штук. Зачем нам міські гроші виділяти, якщо це можна зробити? Давайте, цього немає питання. Ні, інвестпрограма.
програма ТЕС. Це не наші кошти, не бюджет. Ні, а ми тут забуваємо ТЕС, вибачте, будь ласка, якщо перейдемо, ми забуваємо за кошти ТЕС. Де це записано? Про річні. А у них інвестпрограма по плану. Я не голосую за неї, чому ви вважаєте? Є куча питань, які я вважаю, що можна любе питання можна сказати, що воно не таке. Хорошо, вас комунальна комісія проголосувала. Можна зібрати ці самопрати і на сесії виносити народ. Так, на розгляд. Багато. Або міняти. Або міняти. Ваша пропозиція на сесії. Ну, що ми отак обговорили, не прийняли і рішення ніякого не прийняли, розумієте? Ну от куди? Я подав управління комунального господарства заявку на ремонт покрівлі. Мене Макарова на трибуні розказує, яка вона правильна і грамотна. 10 років будинок от стоїть. Дивіться. Що дивіться? Два будинки. Дивіться. 5 років не виділялося на кучу. Вон армійська там. Сергій Іванович, так два будинки. Ні, вибачте, так тоді скажіть. Не по моєму, по вашому фонду. Да я маю на увазі дачний. Два будинки. Мало. Це все, дивіться, це все можна винести пропозицію. Давайте не робити дорогу тротуари, давайте всі гроші кинемо на крищі, розумієте? Ні, давайте скажемо чесно мешканцям. Шановні мешканці, ваш же фонд, ви самі утримуєте свій будинок. Ми не кажемо цього мешканцям. Ми не кажемо цього нікому. Ми хочемо бути завжди хороші. Ну так не виходить на сьогоднішній день. Сергій Іванович, чого-то треба починати. Шановні, давайте скажемо, що ми будемо цього робити. Шановні депутати, я розумію. Дивіться Верховну Раду, там часами крик, шум. Я не хочу, я зрівнюся, але можливо Сергій Іванович десь чомусь має якісь навики більші. Але в мене всегда такі питання. От стоїть заступник мера. Тут, ну і ми ж будь би, і хто составляли ці плани, програми. Я це там. Вони вороги чи дурні? Ні. Я цього не сказав. Так, ну ні, я теж не про це вас. Ну люди працювали. Щось хочете внести десь в якийсь, можливо, давайте ще щось зміни. Ви внесіть, ми ще це внесемо, якщо це нас. Я розумію, що не всі можуть бути довольні, а оце чого? Ви по своїй лінії, а от там я... Тепер ви кажете, що ви вже асфальт потім риєте. Та не вже, і це все так, як тільки дорогу вахтирка, ну дурачки, ну дебіли, ну як. Ну можливо прорвало, можливо треба рити. Бо другого виходу немає, і тільки асфальт положити. Я не заповів. На нас місце лише, будь ласка, ми в тому році 6 мільйонів забив на вулицю Батюка. Вибачте, будь ласка, їх профукали. Віддали їх куди? На покриття різниці по індексації в зарплаті. Так? Планували, не виконали. В тому році ми спільну машину купували за 800 тисяч, не купили. Куди гроші пішли? Знову на зарплату. Медикам, педикам, всім бюджетним установкам. Так, а може не треба давати зарплату? Ми ж приймали програму, приймали вже. Що, у нас такі зарплати вже у врачів і вчителів? Та не такі зарплати. Тільки, вибачте, будь ласка, якщо медицині і освіті, треба добуватися хай з державного бюджету. Чому ми за рахунок місцевого бюджету перекриваємо? А так, це субвенція десь державна. Наталя, що, це неправильно? Я вас розумію, щоб повисити зарплату військовим, я їм командир часу, що я думаю, стріляю там ходити. Я балакав за різні речі, я балакав за те, що на сьогоднішній день, в зв'язку з тим, що в країні інфляція, виходить якась ситуація. Ми забили на зарплату працівника бюджетної сфери таку-то суму грошей. В зв'язку з тим, що інфляція кожен місяць, ми повинні робити індексацію. От куди ми ці гроші беремо? З бюджету, з податків. Податки то державні. Я розумію. Податки теж податки. Наталя Михайловна, коли ми давали тільки нашим працівникам, ну нам держава давала субвенцію на зарплату педагогам і медикам, так? Давала? Давала. Що б робили ви? Як ви це плануєте? Були б чи мером, чи вже міністром? Я не знаю. Ви говорите, а як не знаю. Коли інфляція була 15-20%, Можна? Я вибачаюсь, в принципі, всі на цих комісіях, я практично був, може не повністю, але всі, в принципі, праві. У нас і дорог 200 км ґрунтових обліковується по місту, і 70% бойових проїздів в ужасному состоянии, проценту, мабуть, 90% криш негодних. Є просто і по зарплаті, і по всьому. В кожній комісії, в кожного депутата є своє бачення. Ну, яка моя пропозиція? Ці всі бачення треба в масштабах кожної комісії окремо виносити на розгляд сесії, щоб ви колегіально прийняли якесь рішення, щоб, допустимо, ті криші або не робимо взагалі, або робимо, ну, як образно говоря, серйозно. Або розпочинаємо за останні 6 років. Наше ж так не вийде, що, допустимо, Сергій Іванович хоче те, будемо робити йому, і наступному депутату. Так же ж не буде, треба прийняти якесь одне рішення. Якщо патріоти всі, мерії і депутати, на щось получить.
скільки б її не переробляли на кожну комісію, і кожен раз ми можемо по теї не проголосувати. А це річ треба винести на сесії, щоб конкретні зміни раз внести в неї, і ми по ним працювали. Оце моя, ну, побажання. Товариші депутати, виносимо друге питання. Саме основне питання, яке сьогодні стоїть в державі, про бюджет міста на 2016 рік. Вони голосували питання і результати ми оголошені. Хто за, хто проти, хто утримався. Транспортні комісії всі за, один проти. У нас особливо, що до 1 грудня не був прийнятий закон. Я вбачаю, але зараз повинна приймати обов'язково, чому я це, або можливо, або повернутися до бюджету попереднього року 1,12 без капітальних витрат. Наталія Михайлівна, я вас хвилиночку перебив, я не буду демагогію вести. Я знову звернувся до бюджету державного. Ну все ж не знаю, що діє. Якраз депутати, що спочатку, можливо, щось вже можна. Якщо хочу сказати, виступає оригінальна партія Ляшко і говорить, предателі і так далі, виступає Тимошенко, слайди. Те ж саме, що ми бюджет, який є в державі, він програмується 13-го року. Про що мені, що хочете витягнути? Нам затверджуватися? І що, як ми не затвердимо, що нам тоді? Любого ми треба затвердити. Я так говорю. Сергій Іванович, я попрошу, Валентина, не мішайте працювати. Сідайте на своє місце. У мене місце везде, Анатолій Олександрович. Можна до вас підійти? Треба затверджувати бюджет. Значить, його зробили. Давайте я дві хвилини, ви послухаєте. Якщо я відповім на ваші питання, тоді менше вам буде і краще мені буде з вами працювати. Дивіться, вступає в силу 77 стаття Бюджетного кодексу України. Ми повинні його прийняти, але без субвенцій з державного бюджету, крім освітянської і медичної субвенції. На сьогодні субвенції у нас в цьому бюджеті 111 мільйонів. Це пільги, субсидії, сім'ї з дітьми і тому подібне. Тобто їх немає. Залишається 175 мільйонів. Але сюди включається заробітна плата і педагогам, і всьому 2500 працівників працюють. Заробітна плата у нас за цей рік виросла в абсолютних десь до 36%. Минулий рік інфляція була, індексація і слідуючий. Енергоносії всі виросли, і поточні витрати на індекс інфляції ми врахували 12%. Тобто усі витрати міського бюджету обраховані вірно. Так? І вже з врахуванням і зростання на заробітну плату і зростання поточних витрат. Тобто ми свій бюджет обрахували правильно. І якщо ми буде проголосований 24-го, 25-го бюджет державний, що у нас зміниться? Нам добавляться пільги і субсидії, субвенції. Вони наш бюджет вже не рушать. Основні наші витрати залишаються вже. Субвенції ми прийняли і їх приймемо 111 мільйонів. Коли вже державний бюджет прийде. Єдине, що у нас проблема, дивіться, в державному бюджеті те, що зараз інтенсивно обсуждається в державному бюджеті. Зміни, що нам планують ще зміни? Ну, перший посил, нам на утримання буде держава перекидати наш бюджет. Представники громадськості. Ну, приймуть ці зміни депутати. Ну, будемо ми приймати тоді коліч наш. Порахунок коштів державного фонду. До громади. Але нам держава озвучує. Чого озвучується, ви будете чути, що така, що зроблять цю галузь. Перший, другий рівень акредитації вищих навчальних закладів. Чому? Тому що держава нам говорить, що ви 50% платите і 50% держава. Тобто перекладають
на витрати місцевих бюджетів. Чи хуже буде? А зараз? А зараз ми повністю з держави фінансово. Да. Це, ціна цього питання 3 251 000. 3 251 000. Але, що ми не повинні будемо забрати із наших установ потім ці кошти, нам в зміни буде держава давати і в доходну частину міського бюджету. Вони будуть озвучують, що якщо ж у нас на сьогодні 15% податок з доходів фізичних осіб, то на слідуючий рік вони планують, що це буде 18% податок з доходів фізичних осіб. І ми місцевий бюджет отримаємо більше. Тобто, коли держава прийме свій бюджет, у нас він буде збільшуватися. В нас база ця ж сама буде, але добавиться. Десь колись ну, так, було, того, що вони... за змінами. Ну, якщо... Але ж ми його посчитали на старій базі поки. Що воно буде? Добавлять воно податкову, не добавлять податкову. Це вже риторичне питання. І що будемо тоді приймати, не будемо приймати коледж, ну це хай вже депутати рішають, да? Верховної Ради. Як вони рішають, так ми і будемо підчинятися їм. Тоді які ще пропонують у нас питання? Якщо по податку з доходів фізичних осіб ми отримаємо плюсом, єдине, що заберуть із нас по обрахунку державного бюджету, це єдиний податок, у нас він сьогодні 8 мільйонів надходить у місцевий бюджет. Його пропонують розподілити на 3. 14 грудня, 14 числа, в понеділок ми його отримали. Не давали його нам раніше давали нам, тому що ну, Кабінет міністрів сказав, що тут будуть більше політичних питань, чим економічних. Ну це було приподнесено. Такого ще жодного разу не було, коли ми проєкт бюджету не бачили. Коли ми його отримали, ми були в шоковому стані. Тому що ну, дуже багато питань. І ще одне питання, що у нас непонятно, що буде в це охорона здоров'я. Охорона здоров'я сьогодні в проєкті бюджету, ви якщо візьмете, то це субвенціонні гроші, які йдуть 42 мільйони. От подивіться, 42 там, ну, з хвостиком не буду його забарачувати вас. То на слідуючий рік в проєкті бюджету ставлять, що це буде 7 мільйонів 183 тисячі. Нам залишається мінусом 35 мільйонів. Ці всі кошти перенаправляються на обласний бюджет і вся вторинна допомога медична буде надаватися із обласного бюджету. Тобто наша лікарня повністю перейде на утримання із обласного бюджету. Ми вже передали швидку медичну допомогу на утримання з обласного бюджету і перед, ну, пропонується депутатам передачі обласного бюджету. І що це рівень. Буде термін? Як ви, ваше? Як... Понимаєте, я як економіст не розумію, якщо на рівні государства, якщо ви переложили справу у лівий карман, нічого не змінилося. Це ну, заморачування і все. Подождіть, у нас тоді освободився... грубо говоря, фонд міського бюджету. Але ми ж отримаємо субвенцію на це діло з держави. А тепер не отримаємо. До речі, ми так як вже зайшли за охорону здоров'я. От ми ще на второму засіданні гуманітарної комісії рішали по поводу товариша Попова. У них штат там 4 чоловіка. Я в цифрах, звісно, не серйозно. І ми пропонували в проєкті рішення зі змінами щодо збільшення штату, тому що ну, в реальності на ціле місто 4 чоловіка, вони дуже попрацюють з проблемними і сім'ями, і з учасниками АТО. А це медичний шлях? Соціальна служба. Соціальна служба. Їх 4 чоловіка, і зараз ми на гуманітарній комісії вирішили, що в принципі вже по городу, ну тільки говорю, у мене служащих 1000 чоловік, і якщо хто не бачив учасника АТО, який там в плену був, с ними нужно настолько работать, что даже вам не передать. Он или на стакан садится, или он становится психологически неадекватным. И 4 человека на базовые семьи, на проблемные семьи. Вчера так и выбачила после Афгана. Служба
у справах дітей і відділу у справах молоді сім'ї. У відділі у справах молоді сім'ї взагалі одна людина працює, хоча там положено хоча б не менше. Так, Валентина, нам от раніше, коли в них був розширений штат, ну, как-то помощники, как-то, да. То я вам скажу, вот у меня тоже, ну, я опять прихожу на свое, вагитни тоже бывают разные, и алкашки, и не алкашки, социальные, даже вот список социальных женок там у них есть. И у меня по средам приходил представник из, от них, проводил занятия, мы общались и передавали информацию. Сейчас этого нет, мы только общаемся в телефонном режиме, то, в принципе, я тоже поддерживаю это. Мы пропонували збільшити штат, ну, чтобы для... Ну, проблемных людей в місті збільшується, а ми, получається, штати... А їх не хватить. Можна я ще скажу? Шановні, взагалі знаєте позицію держави про те, що скорочувати посадових осіб і тому подібне. У нас ще з 1 січня 2016 року реєстраційна служба, яка була в підпорядкуванні юстиції, переходить повноваження до нас. Не менше 5 осіб. Ми повинні думати, звідки їх взяти. Я розумію, що все потрібно, все. Давайте якось, ну, ну не знаю. Може нам їх скоротити, до речі, онлайн-сервіс працює. Кого скоротити? Реєстраційну службу. Департамент юстиції вів онлайн-сервіс. Люба, будь-яка людина, я можу зайти на сайт, взяти собі... Це реєстрували мене зі своєї... Ні, ну це... Має на увазі поводити державного реєстру чи прав і інформаційну довідку. Тобто для цього вона не може вже видати, вона видає тільки за об'єктом нерухомого майна. Фізичні, юридичні особи, там реєстрацію дієві. З 1 січня повноваження переходу в міську раду. Все. Ми повинні забезпечити. Хай попрацюють, там життя покаже. Служба, я розумію, що Віктор Євгенійович дуже хорошо проводить роботу агітаційну. Вертаємося до бюджету 2016 року. Так, повертаємося іще. Що я іще посилання? Я дивлюся, що настрой такий, що в державі не прийнятий, давайте ми не будемо приймати бюджет. Ну ми від державного бюджету зовсім не прив'язані, ми вже обрахували його. Ми вже, якщо ми будемо тягнутися за державним бюджетом, ми просто відкинемо наше життя на один місяць назад. Ми не розпочнемо тендерні процедури, харчування, енергоносії сплачувати, виплату заробітної плати в січні. Нашим працівникам це 2,5 тисячі. Вони, ну, до січня минулого року. Ну, представте, що це таке буде. Пані Шаркова, я вибачаюся, ви так і не відповіли. Тобто збільшення штату не передбачено? Ні, не передбачено. Ми хоча б все це могли утримати, те, що у нас... Те, що є, так? Наталя, ми забували 5 чоловік на... На реєстраційну, на дозвільну? Ні, на Каті сиділи. А, ну це враховано. Ні, це враховано. Уже штати затверджені. Ні, ну Катя не передбачено, все ясно. 5 чоловік. Потім ми 4 чоловіка додавали в... В архітектуру чи куди ми там додали? Ну ці вже те, що ДБК, навірно, да? ДБК, навірно. Вони враховані. Все. Ну, там теж було рішення сесії на рахунок збільшення штату. Не було. Не було рішення. Було звернення громадської ради. Я але рішення сесії про додаткове виділення штатних одиниць. Піднімалось питання. Ми на рішенні комісії прийняли рішення. Питайте Валентини Івановни, було рішення чи ні? Одне питання, можна? А чи не можна підняти зарплату працівникам і зробити базовий місяць, щоб вони отримували індексацію таку саму, як зарплата? А за що чого? А вони знають, за що чого. У них базовий місяць, яка індексація нараховується від базового місяця підвищення зарплат. Так, Наталя Михайловна? Так. Так. Ну, давайте я розповім. На своїй зарплаті я маю право не розголошати. У мене посадовий оклад 1460. Максимально я вже працюю 26 років в бюджеті. І максимальну індексацію я отримаю 1400 на сьогодні. На сьогодні, якщо держава гарантує підвищення заробітної плати на 25%, я
якщо я оклад свій 1460 збільшую на 25%, це... Я не це маю на увазі. Я маю на увазі. Підніміть на сьогоднішній день зарплату всім працівникам на суму індексації, і у вас на сьогоднішній місяць не буде індексації. Але... Я розумію, де. Математика випаде 2 місяці. Ні, підождіть, воно то випаде. Ну, у нас в апараті управління не всі отримують індексацію. І ті, хто не отримують таку індексацію, як я працюю вже на сьогоднішній день 26 років, і 6 років індексація це накаплювалася, то їм теж треба в 2 рази підняти заробітну плату. І такого фінансового ресурсу у нас на апарат управління 6 мільйонів заробітної плати. І ще в 2 рази. Ну, дивіться, я приватний підприємець, мені платити індексацію. Якщо я на сьогоднішній день піднімаю зарплату більше, ніж індексація, в мене випадає практично 2 місяці, я не нараховую тоді, не ставлю індексацію, тому що її немає. Але ж ви вже підняли заробітну плату. Я підняв, так. Ну, вона ж піднята заробітна плата. І якщо ну, все одно в мене виходить економія. Я розумію, вам легше взяти знову з бюджету гроші. Та ви ж повинні з бюджету і підвищення дати, і індексацію. На сьогодні індексації менше, ніж підвищити заробітну плату в 2 рази. Що б ми не вважали? Ні, 2, на сьогодні індексації. Трошки більше, ніж більше. Більше. Ну от освіту ми, охорону здоров'я почекали 40 тисяч. Чому тільки пропонують, да? Фінансування по двох цих заходів? Ви ще заложили все як поставили, так? Так. Без двох. Без області і без вас. Без області. Це тоді будемо робити зміни на допомогу. Так. Наталя Степановна, дивіться, виходить, що нинішній бюджет це розрахований згідно ще старого закону? Старих нормативів. Не скажемо не старих, а діючих. Закон про державний бюджет України на попередній бюджетний рік. Так. А якщо завтра Верховна Рада прийме... Дивіться, якщо Верховна Рада приймає 5 днів на підписання президента, і ми тоді, вибачте, я ж повинна теж опрацювати тоді, так? Мені іще за законом 2 неділі після офіційного опублікування повинні ми будемо приймати бюджет. А потім іще ж іде процедура. Прийняти, а потім кошторис. А якщо буде приймуть новий місяць. Закон про державний бюджет, а ми вже прийняли всій міський бюджет. Ми все одно зміни. Дивіться, ми приймали бюджет в минулому році, його загальний об'єм був 220 мільйонів. На сьогоднішній день це 282 мільйона. Ми додали 62 мільйона вже на протязі року. І нічого ми жили. Це бюджет, він мобільний, його повинно вносити зміни, коригувати, але погіршувати ситуацію не потрібно. А ж тільки станова 1,12, якщо взяти? По сравненню. Ну, якщо депутати не голосували бюджет, у нас ми працюємо по 1,12, так? Так. Без капітальних витрат, викинули всі субвенції, ну посчитати треба, 282, мінус 111 мільйонів субвенцій, і мінус капітальних 25 мільйонів. Ну і так быстренько посчитати, і 1,12. Погіршується ситуація, тому що енергоносителі виросли і зарплата виросла на індексацію. Можна вижити, можна. Зробити тимчасові кошториси. Людей загрузити нікому не потрібно зараз роботою. А так буде основа. Кидаєш джентери, кидаємо всю інформацію і працюємо. Наталя Михайловна, я до колишку. У мене два питання, поки пам'ятаю. Перше до Наталії Михайловни. Що ми втрачаємо, коли 1,12? Що ми втрачаємо, коли ми приймаємо цей бюджет? Ви поки думаєте? Друге питання. Що ми втрачаємо? Які плюси ми зрозуміли? І друге питання, ви поки думаєте, друге питання до вас, депутатів. Це не на нашому рівні, але кожен з вас має вплив на депутатів Верховної Ради. Стосовно субсидій, пільги, оцього всього. Думка не тільки моя, а людей моїх клієнтів, моїх друзів. Все, що можна,
тобі положено пільгу, плюс 500 гривень, тобі положено там ще якесь, тобі плюс 200, тобі плюс 1000. І тоді люди будуть економити. Чи мені проїхати на маршрутки за ті 1000? Чи мені заплатити дитині конфетку купити? Чи мені ножками пройти? Це все треба вкладати в доход. От якщо пенсія в людини там 1000, щоб не з бюджету, з місцевого, а от 100 гривень тобі плюс на маршрутку, бо ти пенсіонер. І тоді і Коля буде розраховувати. І люди будуть економити, бо в нас дуже часто